Підтримка триває. Нещодавно Городоцька сільська рада передала новеньке авто для військового підрозділу. Заступник Городоцького сільського голови Сергій Сайко розповідає, цього разу з проханням допомогти до них звернувся їхній колишній колега, який нині захищає нашу державу на Херсонському напрямку. Звернувся до нас наш колега, наш працівник, який добровольцем пішов, зараз воює, і його підрозділу потрібен був автомобіль. Він, знаючи, що наш колектив вже збирав автомобілі і допомагав нашим жителям, тобто є можливість, він звернувся, попросив, чи є можливість допомогти з таким автомобілем. Відтак сільська рада придбала автівку Mitsubishi Pajero. Як розповідає сільський голова городка Сергій Поліщук, купили її за кошти працівників сільської ради, які щомісячно допомагають військовим. З кожної заробітної плати ми виділяємо кожен свій один трудодень, заробіток за один трудодень, не те, що отримуємо на руки, а нарахований. Бухгалтерія проводить підрахунок, і кожен здає готівкою, ми збираємо їх. Цей автомобіль обійшовся для нас 4800 євро. Це кошти, зібрані працівниками сільської ради з власної заробітної плати. Загалом працівники Городоцької сільської ради не вперше допомагають Збройним силам України. За їхні кошти придбано вже 10 автівок на фронт. Сільський голова зазначає, військовослужбовці ризикують своїм життям, захищаючи нас. Тож допомагати їм – обов'язок кожного. Ми проводимо різного роду акції, благодійні вечори, де збираємо кошти, придбаємо необхідну амуніцію, все, що потребують наші. З бюджету цьому році вже в лютому місяці ми виділили 17,5 мільйонів. 7,5 мільйонів – це у вигляді субвенції ми передали військовим частинам для придбання необхідних речей їм. І на 10 мільйонів гривень ми закупили квадрокоптерів «Mavic 3T». Спільно з міською радою ми зараз вручаємо, згідно клопотань, які подають військові частини для наших бійців. Сергій Поліщук додає, зупинятись на цьому не планують, тож зроблять усе можливе задля того, аби захисники мали все необхідне для нашої перемоги. Лілія Мазур, Денис Коломийсь, телеканал ITV Media Group.